Ось позаходило в диск, влізло аж в коробку, через диск аж в коробку. Центрофуга, двигатель пробитий, радіатор, ніву перерубало там чуть ли не напополам. Комбайн, як речі, просто отверстий набагато більше. Пан Андрій – житель села Таврійське. Показує свою сільгосптехніку, пошкоджену внаслідок російського обстрілу. Дісталося й будинку. Розбитий дах закрили брезентом, вікна – плівкою. Каже, гатять окупанти не вперше, але все ближче до оселі. Перший десь впав там далі, а другий сюди одразу впав. Брат із сім'єю знаходився в хаті якраз. І після прильоту одразу уїхали відсюди. На більш безпечне місце. Вибило двері в хату, одні й другі, вікна, побило техніку, машина Ніва, трактор побило, комбайн побило, борються із цим, з уборкою, не знаю. Та можна полагодити, ну тільки ж на даний час, як її лагодити, якщо ми не знаємо, що буде завтра. Все одно будемо лагодити, тому що, ну, а що робити, це наш хліб, скажімо так. Андрій зізнається, рідко йде в укриття, але в день обстрілу товариш запропонував спуститися в автомобільну яму. Каже, це і врятувало йому життя. Я був вдруге в гаражі, там машину справляли, і почались прильоти. Це ж вже до брата прилетіло, а той. Ми залізли в автомобільну яму, сидимо, а в мене бус стояв на дворі біля цього, біля гаража. І сидимо, прильоти там по селу, ну воно чуть, але не той. Ну, недалече, далеченько від нас. І якраз метрів 10 за бусом упало. Ну, так, звісно, відчуття непередаваємо. У селі чоловік мешкає разом з дружиною та дітьми. Попри обстріли, виїжджати не збираються. А куди їхати? Ну, де нас ждуть? Виїжджали в Запоріжжя, така, ну, побули, вроді не стріляють. Ну, я не виїжджав. Жінка виїжджала, брат з дітьми, ну багато хто з села виїжджав. А потім всі вертаються, тому що ну, тут твій дім. Аби відремонтувати пошкоджені після обстрілів будинки та отримати допомогу від громади, треба звернутися до сільської ради, каже голова Таврійської територіальної громади Микола Свириденко. Виїжджає представник сільської ради, у нас є комісія, дивляться ну, об'єми. І видаємо ми той матеріал, який у нас на даний момент є, ми видаємо людям. Якщо особи похилого віку або не здатні там самі відремонтувати, в нас є ще бригада, яка виїжджає, допомагає. Ну, мілкий ремонт. Капітальних ремонтів ми зараз не робимо і не плануємо, поки не передвинеться фронт, скоро весна, скоро наш наступ, наша перемога, ніхто нікуди не поїде. Нагадаємо, 24 лютого окупанти завдали 7 ударів по селу Таврійське Запорізького району. Гатили зі ствольної артилерії та з реактивних систем залпового вогню. В результаті пошкоджено 9 будинків. Олена Лисенко, Артем Герасимов, Суспільне, новини Запоріжжя.